Кожні квіти цвітуть протягом 2-3 тижнів, тому варто садити різні групи квітів, а не різні види однієї групи. Зараз я вам представлю 5 груп квітів, які варто посадити зараз осінню, щоб вони тішили вас своїм цвітінням протягом 3 весняних місяців, починаючи із ранньої весни. Отож, перша група – це підсніжники. Сортів підсніжників є дуже багато. Всі вони різні, в основному білого кольору, але цибулинки усіх однакові. Невеличкі, вкриті темними лусочками, ось такі, у діаметрі до 3 см. Всі вони починають проростати, як тільки зійде сніг, самої ранньої весни. Їх потрібно садити на глибину 5-7 см і садити грубками. Так вони гарно будуть виглядати на клумбі. Як тільки починають відцвітати підсніжники, починають проростати крокуси. В крокусів цибулинки також невеликі. Правда, є більші розміри, бувають дітки. Крокуси потрібно садити на глибину 8-10 см, якщо такі або більшого розміру. Менші дітки на 4-5 см глибину. Так само, як і підсніжники, рекомендується садити їх групами. На клумбі будуть тоді створювати дуже гарний вигляд. Ростуть вони приблизно на висоту 10-15 см, цвітуть дуже довго. Як тільки відцвітають крокуси, починають проростати нарцизи. Нарцизів є надзвичайно велика кількість. Вони різних висот, різних форм, різних кольорів. Поодинокі можуть бути на одному стеблі, можуть бути сімейні з дрібними квіточками. Але цибулинки в усіх переважно великого розміру. Ось, наприклад, такі, як отут. Великі видовжені. Тому їх потрібно садити на глибину 20 см. Вони безпроблематичні у вирощуванні і також на клумбі дуже довго цвітуть. Коли починають відцвітати нарцизи, а це протягом березня, навіть на початку квітня, починають проростати найбільш така популярна ранньовесняна група квітів – це тюльпани. Майже, напевно, кожен знає, як виглядають цибулини тюльпанів, але вони також можуть бути різних розмірів. Тут 11-12 розмір, тут тюльпанчики, цибулинки тюльпанів ось такі, ботанічні, невеликі. Тому їх потрібно, ці потрібно садити на глибину 15 см, ці на глибину 5 см. Залежно від сортів, цвітуть від середини квітня до середини травня. Як тільки вже закінчують цвітіння тюльпани, починають цвісти аліуми. Аліумів також є велика різноманітність. Можуть бути, якщо отакі велетенські цибульки ростуть у висоту 1,5 метра, 1,60 метра. Хоча є і такі дрібненькі цибулинки, з них аліуми проростають на висоту 30-40 см. Специфікою цибулин аліумів є те, що вони мають такий часниковий запах, чесниковий аромат. У всіх в них формується шарове суцвіття, кулі, і вони дуже довго зберігають свою декоративність. Чи на клумбі, чи навіть вже у зрізаному вигляді. Я рекомендую вам посадити хоча б по декілька цибулин цих 5 груп квітів, і вони будуть вас тішити протягом цілої весни.